Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. 348 тисяч 240 бюлетенів привезли сьогодні до Тернопільської окружної виборчої комісії номер 163, повідомив член комісії Назарій Зелінка. На кожного виборця по два документи для голосування на одномандатному і багатомандатному виборчому окрузі. З Києва ці документи передали члени Центральної виборчої комісії, привезли їх працівники Державної служби спецзв'язку. 9:25 до окружної виборчої комісії територіального виборчого округу номер 163 привезли документи для голосування. Упаковки з бюлетенями членам окружної виборчої комісії видають працівники Державної служби спецзв'язку. Члени комісії та представники спецзв'язку підписали акт прийому-передачі документів для голосування. Члени комісії отримали 382 упаковки із бюлетенями для голосування на одномандатному та стільки ж на багатомандатному виборчих округах, каже секретар комісії Олена Ткач. Тепер мають перерахувати бюлетені і посортувати їх для 85 виборчих дільниць. Тільки що ми все перевірили, кількість упаковок зійшлося, так і уточнили, ми всі документи підписали з спецзв'язком. І зараз просто переносимо в кімнату, де вони будуть зберігатися до видачі. Упаковки з бюлетенями заносять у кімнату для зберігання. 135. Це приміщення члени окружної виборчої комісії опечатали у присутності поліцейських. Всі члени окружної виборчої комісії, в тому числі і я, тобто ми поставили свої підписи і обломбували цю кімнату. Тобто до п'ятниці ця кімната буде запломбована, є цілодобова охорона поліції. За словами Назара Зелінки, документи для голосування головам дільничних виборчих комісій роздадуть у п'ятницю. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини. Документи для голосування на 164-й виборчий округ мають привезти завтра, повідомив голова окружної виборчої комісії номер 164 Євген Шеремет. У 165-й виборчий округ документи також мають привезти завтра, повідомив голова комісії ОВК номер 165 Руслан Прінь. Голова окружної виборчої комісії територіального виборчого округу номер 166 Михайло Пласконь повідомив, що отримав усі бюлетені 15 липня. Для голосування за партійним списком працівники ОВК отримали 162 844 бюлетені і в одномандатному виборчому окрузі 163 400 бюлетенів. За його словами, кількість виборців в окрузі 163 тисячі. І у 167-му територіальному виборчому окрузі бюлетені отримали вчора. Також забезпечувати правопорядок під час позачергових парламентських виборів 21 липня тернопільським правоохоронцям допомагатимуть нацгвардійці. Про це сьогодні повідомив керівник обласного управління Нацполіції Олександр Богомол. За його словами, особовий склад поліції перевели на посилений варіант несення служби. Також в управлінні цілодобово працює ситуаційний центр, який моніторить ситуацію, пов'язану з виборчим процесом. Закон про забезпечення функціонування української мови як державної не буває чинності сьогодні. Про це повідомив один з ініціаторів впровадження закону, голова Комітету з питань культури і духовності України Микола Княжицький. За його словами, в законі йдеться про те, що діяльність органів державної влади, місцевого самоврядування, Збройних сил України і правоохоронної системи має здійснюватися державною мовою. Кабінет міністрів України повинен створити інститут уповноваженого при Кабінеті міністрів України, який захищатиме українську мову, слідкуватиме за виконанням цього законодавства. Вже зараз є ціла низка інституцій, які зобов'язані слідкувати за виконанням законодавства, наприклад, Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення. Коли ми говоримо про мову на телебаченні і на радіо, буде створена сертифікаційна комісія. Державні чиновники і посадовці вже зараз зобов'язані говорити українською. Українська має вживатися на транспорті, телеафіші мають бути українською, але органи, які це контролюють, частина вже існують ці органи, частину ми створимо найближчим часом. Агітаційні листівки, борди, все, що використовується для дозволеної агітації, очевидно, має бути українською мовою відповідно до цього закону. За словами Миколи Княжицького, закон про забезпечення функціонування української мови як державної Верховна Рада прийняла 25 квітня цього року. Сьогодні в 20 містах України представники громадських організацій проведуть акції, щоб відзначити вступ в дію закону про забезпечення функціонування української мови як державної, повідомив співорганізатор акції в Тернополі Богдан Костик. За його словами, на театральному майдані міста акція пройде о 20-й годині.
Акція має на меті показати, що мовний закон і українська мова в цілому, вона підтримується людьми. Мене насправді спонукало те, що дуже багато критики щодо мовного закону виступається. Показується зараз. Але не показується, що цей мовний закон він необхідний українцям. У Тернополі асфальтують перехрестя на вулицях Дружби і Миру. Ремонт коштує 1 мільйон 400 тисяч гривень. Це гроші з міського бюджету, повідомив начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик. Рух транспорту на цих вулицях частково перекрили. Роботи розпочали о 10-й годині. Працюють 17 робітників технобудцентру та 6 одиниць техніки, каже майстер Іван Баран. Спочатку ми відрізаємо стики, щоб був плавний виїзд на новий асфальт. Потім ми ґрунтуємо. У нас є автомобіль, автогудернатор називається. Він проливає емульсію, щоб краще було щеплення між шарами асфальту. Після цього заїжджає асфальтоукладач, який вже безпосередньо вирівнює асфальтобетонну суміш. Після цього заїжджають три катки, ущільнюють. Рух для тролейбусів на вулицях Дружби та Миру буде обмежений до 20-ї години. Тролейбусний маршрут номер 3 їде через вулицю Мазепа на Бережанську, Лучаківського, тролейбусну. Тролейбусний маршрут номер 5 курсує через Бережанську до військомату, де розвертається і їде на центральний ринок, повідомила прес-секретар міськради Мар'яна Зварич. Начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик розповідає, за сприятливих погодних умов ремонт мають завершити завтра. Сьогодні виконується роботи на завершення об'єкту, який був розпочатий попередній рік. Це капітальний ремонт заміна верхнього шару по вулиці Миру Дружби, перехрестя. Рух обмежений, але повністю вулиця не перекривається, тільки зняли тролейбуси, великовантажний транспорт, щоб не пошкодив верхній шар дорожнього одягу. За словами Олега Вітика, плановий ремонт перехрестя розпочали у 2017 році. Тоді зробили каналізацію, водовідвід і вклали нижній шар асфальту. Нині вкладають верхній шар покриття. 12 липня у Тернополі завершили ремонт вулиці Львівська. Цей ремонт коштував 6 мільйонів. Триває ремонт вулиці Шпитальної, вулиці Дмитра Січинського, вулиці Чорновола і пішохідно-велосипедної доріжки на вулиці Чумацькій. На цьому у мене все. Більше новин дивіться у підсумковому інформаційному випуску 18:30, а вже за мить в прямому ефірі програма «Виборчий округ». Не перемикайте.